Білі халати під Міністерством охорони здоров'я. Студенти медичних вишів вийшли сьогодні на акцію проти тестування, яке нещодавно включили до навчальної програми. Йдеться про так званий американський іспит IFOM. Що такого обурило студентів, дізнавалася Ольга Клюєва. Ганьба! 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 Вони пікетують міністерство і відмовляються йти на іспит. За словами студентів, на підставі української навчальної програми американський тест IFOM скласти просто неможливо. Як ми, студенти, медики, за місяць можемо підготовитися до цього іспиту, коли всі американські студенти готуються 3 роки? IFOM – це тест на 160 питань. Він є міжнародним стандартом компетентності майбутніх лікарів. Його проводять у більшості американських та європейських медичних навчальних закладів. Тест виключає корупцію, оскільки його проводять онлайн і надсилають на перевірку міжнародній комісії. Навесні студенти 4-х курсів українських медуніверситетів як експеримент спробували його скласти і отримали критично низький результат. 4-й курс по результатам здав в середньому на 27% правильних відповідей, що є в 2 рази меншим результатом, ніж в країнах, які його здають зарубіжні. Тим не менше, 3-й курс все одно його має здавати як обов'язковий екзамен, за який збираються студенти вичисляти. Ті дисципліни, які вони вивчають, тобто на перших 3 курсах, наприклад, такі, як сюди входить гінекологія, неврологія, тобто ми їх не вивчаємо, ми вивчаємо їх на слідуючих курсах, на 4-му, 5-му, 6-му. Тобто як ми можемо складати цей іспит, якщо ми їх навіть не вивчали? Студенти вимагають, щоб підсумки тесту не впливали на подальше навчання в університетах, а сам іспит проводили у формі моніторингу. Ми не хочемо залишатися там в Савку, розумієте? Ми хочемо йти далі, ми хочемо йти в Європу. Щоб йти в Європу, вчіть нас по-європейськи. Не давайте нам екзамени європейські спочатку. Ви спочатку нас навчіть. У Міністерстві охорони здоров'я вважають, що студенти мали вдосталь часу і матеріалів для підготовки. Отже, скасовувати цей важливий для реформи медичної освіти іспит не збираються. Це справедливий іспит. Як інструмент вимірювання, як інструмент оцінки якості підготовки лікаря, це є хороший інструмент, котрий використовується в 29 країнах світу. І інструмент, цей іспит є чи не найкращим сьогодні з того, що є в медичній освіті. На захист своєї позиції студенти вже подали позови до українських судів. Ольга Клюєва, Вячеслав Фролов, подробиці, телеканал «Інтер».